BYD презентує надійний сімейний седан BYD F3. Перевірений часом та дорогами. Надійність, доступність, економічність. Унікальна економія завдяки використанню газового обладнання до 50%. Просторий салон, а також усі необхідні елементи безпеки та комфорту поєднав у собі BYD F3. Обирай свій BYD F3 за ціною від 128 тисяч 990 гривень. BYD F3. Такий, як ти мрієш.